Старе обладнання – не зовсім нові приміщення, така ситуація у галузі сільської медицини. Чи дійсно будуть зміни, поки що відповісти на це питання складно. На рівні первинної допомоги є якраз такі самі первинні необхідні препарати, але не на високому якісному рівні зовсім. Дещо із фізіотерапевтичних об'єктів медичних. Це зовсім обладнання не те, яке повинно мати населення для первинної допомоги. Як результат, жителі багатьох українських сіл майже позбавлені можливості отримати якісну допомогу за місцем проживання. Нове обладнання чи транспорт для доставки хворих до лікарні – про це можна працівникам ФАПу тільки мріяти. Приходить, наприклад, пацієнт, міряємо тиск, жалоби, які є у пацієнта, тиск, виміряємо температуру, коли ми, якщо при потребі, надаємо допомогу. Або в случаї чого направляємо утячу лікарню на приймальне відділення. В разі потреби карету швидкої викликають із сусіднього села, адже в Біловарцях власної немає, а це додатковий витрачений час. Пані Марія у ФАПі працює 10 років. Каже, за ці роки неодноразово доставляла хворих на власному транспорті, адже розуміє, кожна хвилина може стати вирішальною. У середньому 400-350 гривень – це мені кожен день, кожен місяць з зарплати та з пенсії виходить дуже дорого. А другі ще всі ліки. Хотіло б, щоб ще мало додали, так як казали в Верховній Раді, на старость. Кожна людина хоче ще заощадження, ще якесь зберегти, так що не можеш прожити. Якщо на рівні місць ще можна говорити про впровадження новітніх технологій, методів діагностики та лікування, то сільська медицина, розвиток якої мав би бути пріоритетним, перебуває у критичному стані та потребує реальних змін. Медики сподіваються на ухвалення медичної реформи, яка допоможе покращити матеріальну базу та на збільшення заробітних плат.